У Тернополі на території будівельного комбінату стався вибух. Рвонуло напередодні ввечері. Постраждав працівник бетонно-формувального цеху. Зараз він у реанімації. Чоловіка більше години шукали під уламками бетонного перекриття. Від вибуху обвалився дах площею майже 600 квадратних метрів. І, як повідомили рятувальники, вибух, ймовірно, стався через недотримання технології виробництва залізобетонних плит. У поліції відкрили кримінальне провадження за статтею «Порушення закону про охорону праці».